Тарас Шевченко. Кобзар. Київ. Видавництво художньої літератури «Дніпро». 1999 рік. «1838 рік. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Думка. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй, ти з ним спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо, коли милого втопило. Розбий, синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе. Топлю свою недоленьку, русалкою стану. Пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зумлію. Тогді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, де він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, то я погибаю. Тогді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти. І квіткою, і калиною свісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграйте з ним, спитай, синє море. Думка. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч згори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити,
А нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а за мною зустрінуться, мов, не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий? Чи не в тебе вдався? Чи не люблю тебе щиро? Чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужим полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю. Думка. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді й веселі дівочі? Літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, співаючи, мов пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, мов чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, мов голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не питають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плачте серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море чорнявому, зрадливому на лютіє горе.